Всім привіт! Я Ростислав, вітаю вас на каналі OpenFood. Сьогодні в нас буде дуже цікава та неочікувана перевірка кулінарних лайфхаків. Я буду перевіряти не так самі страви, як їх спосіб приготування. Ще більше кулінарних перевірок, а також відтворення страв кращих кухарів світу ви можете побачити, підписавшись на мій канал. Я думаю, кожен з вас любить посмакувати домашню вермішель, але робити її дуже довгий затяжний процес. Як зробити її швидко, з мінімальною затратою часу, то це наступний лайфхак. Тож давайте його переглянемо. Звичайно, я сумніваюся, що у нас вийде все так, як на відео, тому що виглядає це все аж занадто просто. Сподіваюсь, з красивої вермішелі в кінцевому результаті у нас не вийде омлет, хоча щось мені підказує, що це дуже навіть можливо. Як завжди, ні пропорцій, ні те, якою за густою має вийти ця консистенція, не вказано. І все ж я буду старатися максимально зробити все так, як на відео. Отже, беремо велику миску. Спершу я раджу збити 5 яєць, а потім поступово додавати муку, гарно це все перемішуючи. Як я зрозумів з відео, у нас має вийти ось така густа консистенція, схожа на сметану. Далі доводимо воду до кипіння. Солимо. І переливаємо нашу суміш в кульок. А зараз найінтригуючий момент. Піднімаємо кульок над каструлею, беремо зубочистку і робимо кілька дірок. Ось така у нас вийшла домашня вермішель. А зараз я її скуштую і скажу вам, яка вона вийшла на смак. Це, звісно, не найкраща вермішель в моєму житті, але моєю метою було перевірити, чи справді такий спосіб приготування працює. Лайфхак працює, але якщо будете готувати цю вермішель вдома, додайте більше муки і зробіть цю консистенцію максимально густою. Коли я шукав лайфхаки для перевірки, я натрапив на дуже дивний рецепт з морозивом. Давайте переглянемо. В цьому відео автор показує, як за допомогою лише 2 інгредієнтів можна зробити дуже цікавий десерт. Морозиво, мука – це все запечене. Що може бути дивніше? Ви колись бачили такий десерт? Я ні. Який він має вийти, я навіть уявлення не маю. Але мені дуже цікаво, яке на смак запечене морозиво, оскільки я вживаю його зазвичай лише в холодному вигляді. Отже, беремо велику миску, висипаємо морозиво і чекаємо, поки воно розтопиться. Як тільки морозиво розтопилося, потрібно додати муки. Скільки її треба, не вказано. Як завжди, все доводиться додавати на око. Це все гарно перемішуємо. Перекладаємо в форму і випікаємо 30 хвилин при температурі 180 градусів. Півгодини пройшло і ось такий у нас вийшов десерт. Як бачите, на вигляд він не такий, як на відео. Він не піднявся такого блідого кольору і зараз мені залишилося його тільки скуштувати. Як бачите, я скуштував. Мені дуже дивно, тому що я випікав його 40 хвилин і всередині вийшов сирий. На смак десерт прісний, морозиво не відчувається. Можливо, автори цього лайфхаку додавали в тісто розпушувач, тому він в них піднявся набагато краще, ніж в нас. Такий лайфхак не працює. Третій лайфхак буде сьогодні, мабуть, найцікавіший і найдивніший. Тому давайте швидше його переглянемо.
В цьому відео автор показує, як приготувати смачний стейк за допомогою, ви лише вдумайтесь, праски. Таке взагалі можливо? Зараз ми це перевіримо. Я завжди стараюся зробити для вас відео ще більш цікавішим. Тому я зроблю експеримент і приготую таким способом не тільки свиняче м'ясо, а також куряче і яловиче. Як ми знаємо, ці всі види м'яса мають різний час приготування. Тому є шанс, що приготується хоча б одне із них. Я думаю, це буде курка, тому що їй потрібно найменше часу. Але як ми переконались, з лайфхаками можливо все. Тому не будемо виключати, що також приготуються і інші види м'яса. Отже, беремо фольгу, ставимо м'ясо, поливаємо трішки оливковою олією, солимо, перчимо і гарно закриваємо. Далі беремо праску. Одразу включаємо максимальний режим. Я ніколи не міг подумати, що буду готувати м'ясо з допомогою праски. Як тільки вона нагрілась, ставимо її на м'ясо по 5 хвилин з кожної сторони. Ставимо на тарілку, відкладаємо в сторону і робимо все те ж саме з яловичиною і курятиною. У нас все готово. А зараз давайте розгорнемо кожне м'ясо і побачимо, чи воно змінило колір. Спершу свиняче. Як бачите, ось такий вийшов колір. Тепер яловичне. Як бачимо, яловичина теж колір поміняла. Тепер курятина. А зараз давайте скуштуємо кожний із них і дізнаємось, чи такий лайфхак працює. Спершу свинина. Тепер яловичина. І на кінець курятина. Як не дивно, кожне з цих видів м'яса добре приготувалося. Цей лайфхак працює. Це дуже круто. Це набагато смачніше, ніж запікати в духовці або варити. М'ясо так приготувалося набагато краще. Воно сочніше, ніжніше і дуже смачне. Чесно вам скажу, я в шоці. Я не вірив, що приготується кожне з цих видів м'яса. Я думав, що тільки приготується курятина і то можливо. Я дуже радий, що нам вдалося відтворити цей лайфхак, перевірити його, і він справді працює. Якщо ви хочете, щоб я перевірив якийсь конкретний лайфхак, підписуйтесь та пишіть мені в інстаграм та на офіційну сторінку OpenFood в Фейсбуці. Ссылки будуть в описі. Всім па-па!